Денис та Наталя разом 8 років. Заяву до відділу ДРАЦУ подали ще в лютому. Планували весілля з рідними та друзями. Заплатили за офіційну церемонію, замовили банкетний зал, фотографа, купили вбрання, обручки тощо. Через карантин майже від усього довелося відмовитися. Весілля переносити не хотіли. Тому одягли весільне вбрання, покликали фотографа та побралися 2 травня. Розповідають, як це було. Ми вирішили зробити так, що ми розписуємось, а потім вже, так би мовити, гуляння вже після карантину. Тоді я зможу запросити друзів, родичів, в достатній кількості. У нас як такої офіційної частини не було, тому у нас просто запросили поставити галочки. Ми розписалися в документах удвох. В принципі, все, на цьому все закінчилось. Нам видали документи, офіційної частини у нас не було. Але, наскільки я знаю, ми до цього согласовували, офіційну частину можна зробити, але з приміткою, що разом буде не більше, ніж 10 людей і усі в масках. Не перенесли повністю все, тому що вже і плаття було, і костюм був, і фотосесія була. І все ж таки, чому б ні? Якщо вже розпис цього на цю дату, то можна вже і пофотографуватися. Відверто кажучи, якось плани не особливо воно змінило цей карантин. Не можу сказати, що це якось вплинуло надто критично на наші плани. Якщо ви подасте нам заяву, ми безумовно приведемося до державної реєстрації. Ми навіть надамо послуги щодо проведення обряду, але за умов використання захисних масок, захисних рукавичок, за умов перебування обмеженої кількості людей в приміщенні, де відбувається і реєстрація, або проведення обряду. Подати документи люди можуть у нас, використовуючи онлайн запис на подачу документів в сфері державної реєстрації через сайт онлайн будинок юстиції, скріпивши відповідні заяви цифровим електронним підписом. Якщо людина не може скористатися веб-порталом, наприклад, відсутня в неї електронна цифрова підпис, вона може звернутися за телефоном, їй визначить час, день, коли людина може прийти. Чому? Тому що ми забезпечуємо прийом, але між клієнтами повинен бути проміжок часу, який дасть змогу продезінфікувати приміщення, провітрити приміщення, для того, щоб убезпечити і наших працівників, і громадян, які до нас звертаються, від, не дай Боже, захворювання. За період карантинних обмежень у нас було зареєстровано лише 51 розлучення. В той же час, в попередньому році, за цей самий період, було зареєстровано 152 розлучення. За період карантину у Миколаївській області зареєстровано 293 шлюби. З них 4 – це розпис іноземців. 27 шлюбів зареєстровано в рамках проєкту «Шлюб за добу». 53 шлюби перенесли. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.